Україна завершила розробку першої вітчизняної керованої авіаційної бомби, яка вже готова до бойового застосування. Про це повідомив Михайло Федоров. Він зазначив, що розробка тривала 17 місяців у межах платформи Brave One. За його словами, Міністерство оборони вже закупило першу експериментальну партію, а пілоти відпрацьовують бойові сценарії використання нової зброї. Бойова частина – 250 кілограмів. Міноборони вже закупило першу експериментальну партію. Зараз пілоти відпрацьовують бойові сценарії та адаптують застосування нового засобу в реальних умовах війни. Україна переходить від імпорту окремих рішень до створення власної хай-тех зброї, яка системно посилює сили оборони та дає технологічну перевагу на полі бою. Незабаром українські каби працюватимуть по цілях ворога. Масштабуємо рішення, які збільшують дальність і точність ураження та змінюють правила сучасної війни.